Вот здесь, вот так вот. Помогите подержать там. Доброго дня. Можно зайти? Колеги, зараз знаходимося в дитячій лікарні номер 4, яка знаходиться в Солом'янському районі. Хочу сказати, що ця лікарня в минулому році до цієї лікарні звернулися за допомогою 210 тисяч дітей. Умови, які були тут, достатньо погані. Ми зробили ремонт, вклали зусилля для того, щоб і купити обладнання на 10 мільйонів гривень. Зробили ремонт на 17 мільйонів. Зроблено утеплення. По розрахункам, це утеплення дає можливість зекономити 700 тисяч гривень на рік. Це нові вікна, фасадне утеплення, нове обладнання. Наступного року в нашому бюджеті заплановано 10 мільярдів 700 мільйонів гривень на медичну сферу. Це входить підвищення заробітної платні. Це одна із ключових складових, щоб лікарі не думали, як їм вижити, а концентрувалися на своїх професійних зобов'язках. Це перше. Це закупівля сучасного обладнання. Це ремонти тих лікарень, які знаходяться, на жаль, ще багато з них в жахливому стані. І ми зараз презентували проєкт лікарні швидкої допомоги на правому березі. Не буду не таємницею, що одна лікарня швидкої допомоги на лівому березі. І інколи рахунок іде на хвилини для того, щоб врятувати життя людей. І через 2 роки ця лікарня повинна вже відкрити і приймати пацієнтів.